ліпнина з позолотою, портрети жінок середньовіччя та колони з атлантами. Ви можете подумати, що зараз я знаходжусь в одній із картинних галерей чи в якомусь музеї, але ні. Це всього лише під'їзд одного із житлових будинків Троєщини. Володимир Чайка раніше працював майстром в столичному метрополітені і навіть не мріяв, що колись навчиться ліпити. Як відливати різні фігури, йому показав товариш. Навіть подарував свої форми для ліпнини. Відтоді майстер почав творити. Я практично хотів тільки сьомий етаж, там ріжу. Я вийшов, я бачу, захожу, ці стіни бачу, то, що я бачу. Потім сусіди почали просити, а я в охоту вийшов. Воно мені подобається. Володимир розповідає, просто закоханий в живопис та архітектуру. Дуже захоплюється періодом 17-18 століть. Особливе ставлення до жіночих портретів. Правда, не все виходить з першого разу. От часто ходити, у мене за четвертий раз я його зробив. Ну, що-то не йшов, і все. Це був перший потолок. Я буває зроблю, і потім знімаю. Даже ложусь спать, я всегда, когда делаю, я обязательно прокручиваю, что я сделал. И вот, о, нет, там, по-моему, не годится. Оно, когда свежее, снимается легко. Тому що на другий день вже збивати треба. Вже три поверхи будинку Володимира Чайки перетворилися на мистецький експеримент. Автор розповідає, таке хобі допомагає забути про всі проблеми. Та запевняє, гроші, які витрачає на своє захоплення, ніколи не рахував. Ну, зараз останні кілька років син допомагає, покупає матеріали, якщо мені треба, тому що немножко пішли складності. Зараз матеріал дорогий, краски особливо дорогі. Всю цю красу створив власним коштом, додає Володимир. Зараз мріє облаштувати решту поверхів. На першому хоче зробити українську тематику з пейзажами та портретами вітчизняних художників. Я звичайно шучу, що моєї пенсії не вистачить до першого етажу. В будинок чи не щодня приходять на екскурсії не тільки кияни, а й гості зі всього світу. Фотосесії влаштовують навіть молодята. Та, мабуть, найбільше поціновувачі творчості Володимира – його сусіди. Руки этого человека, Володіна, золотые, которые делают такое там уже бесплатно и своим энтузиазмом, ну, можно сказать, что ему надо как-то в конце концов памятник поставить, потому что таких мало. Володимир Васильович годинами може розповідати про свій мистецький оазис. Іноді навіть не віриться, що це звичайна панельна багатоповерхівка на Троєщині. За розвитком цього незвичного мистецького об'єкту слідкуватимуть влада Кузьміна, Тетяна Маланяк, Михайло Малюга, Думская ТВ.